Доброго дня, шановні українці. Звичайно, сьогоднішній день в парламенті варто дуже серйозно обговорити, тому що те, що сьогодні відбулося, зокрема, голосування за зміни до регламенту, так звані, це, по суті, є продовження цього наруги над українською конституцією, коли процедуру змін до конституції, яка є взагалі священною, яка є фундаментальною, порушують і роблять це через зміни до закону про регламент. Цим, по суті, здійснюючи абсолютне продовження отої політики, і яка сьогодні відбувається, коли конституція – це є ніщо, з якою можна гратися як завгодно. І найцинічніше є те, що це є продовження підготовки до реалізації плану Путіна, коли буде вноситися цей закон про зміни до Конституції, який фактично поставить питання про капітуляцію України перед російськими терористами. Тому це, звичайно, питання є сьогодні номер один, але я все-таки хотів би звернути увагу на те, що сталося вчора, коли окружний адміністративний суд міста Києва через позов, який був ініційований фактично чужими руками, зроблений владою, для того, щоб відмінити в місті Києві, так зване, зробити призупинення виборів до районних рад міста Києва. По суті, що відбувається? Більш ніж 3-мільйонний мегаполіс, столиця України, місто Київ, позбавляють права обрати собі районні ради. У нас є райони в місті Києві, де реально населення по 500 000. І там взагалі немає ніякого самоврядування. Там є лише чиновник, якого призначають згори голова районної адміністрації, який взагалі нікому з місцевої громади не підзвітний і не підконтрольний. І тепер, коли обіцялося, що навіть на Майдані, що будуть відновлені районні ради в місті Києві, я хочу нагадати, що саме партія регіонів в свій час знищила районні ради в місті Києві і потім не хотіла їх відновлювати. І зараз уже нова влада йде тим самим шляхом влади Януковича, знищуючи народовладдя, знищуючи демократію і не даючи в даному випадку киянам обирати собі реальні громади, реальною громадою владу для того, щоб вона на місцях виконувала завдання і здійснювала реальну децентралізацію. Те, про що сьогодні розказують. Яка може бути децентралізація, коли в Києві це відбувається сьогодні? Тобто виходить так, для терористів, для бандитів амністія і децентралізація, а для українських громадян, які, зокрема, в столиці України проживають, їм ніякої децентралізації. Їм далі будуть керувати чиновники, яких будуть призначати з високих кабінетів. Тобто це є абсолютне лицемірство, це є продовження політики Януковича, і це є дуже тривожний сигнал для українського суспільства. Відміна виборів, товариство, це не просто замах на демократію, це узурпація влади. А ми вже знаємо, яку ціну заплатила Україна за узурпацію влади. Цього допустити не можна. Свобода буде звертатися до суду, свобода буде робити все можливе і в Київській міській раді, і в Верховній раді, в усіх абсолютно інстанціях для того, щоб нарешті дати можливість киянам обрати собі районні ради, припинити цю дискримінацію і таким чином йти тим шляхом, який ми навітили під час Революції Гідності, а не сходити з цього шляху. Дякую.